Під звучання трембіта у супроводі музик велелюдною урочистою ходою вже традиційно розпочали щорічний фестиваль проводів «Отар на полонину». Багатотисячна хода розтяглась на кількасот метрів. Тут представлені усі села району, кожен у національному одязі та у супроводі своїх музикантів. Кінцева мета – Синеверський перевал, де на учасників ходи уже чекали, щоб розпочати масштабні гуляння. Попри побоювання організаторів, що погода не сприятиме проведенню фестивалю, як це було два попередні роки поспіль, цьогоріч все склалось якнайкраще, аби присутні могли вшанувати нелегку працю вівчарів. Адже головна мета заходу – підтримка та промоція цього давнього виду господарювання. Популяризація, в першу чергу, традицій наших дідів-прадів. Це традиція, яка десь колись кормила з приходом туризму в Міжгірський район. Відповідна професія набула популярності. Я не скажу, що всі біжать займатися вівчарством, але вже не можемо сказати, що воно падає. Відповідна справа росте і дуже добре, що вона дуже сильно взаємозв'язана в нас із туризмом. Після підпалювання святкової ватри фестиваль вважають успішно відкритим. Найбільше гості фесту полюбляють відвідування селянських дворів. Кожен населений пункт презентує свої локальні звичаї, а також частує смачними традиційними стравами. Ми готувалися, зробили такі стародавні блюда, які були давно. Фасулі, колочені, як говорили давно в народі, так і є. Голубці із мілайної муки. Всім сподобалося, всі задоволені. Замало зробили, по секрету. Добре, дякую. Фестиваль уже давно вийшов за межі району. Сюди залюбки з'їздяться гості з усієї України та навіть з-за кордону, аби тільки поринути в незабутню давню полонинську атмосферу. Це фестиваль, в першу чергу, можна сказати, дегустаційний. Тобто тут дуже багато різновидів сирів, які якраз в нас на Міжгірщині виготовляються. Тобто не тільки оцей сир, який в полонині роблять. У нас є міні-сироварні, які виготовляють декілька різновидів сиру. І так само в домашніх умовах люди вже навчилися виготовляти декілька видів сиру, і коптять його, і роблять м'які сири, і тверді сири. Тільки тут, на Міжгірщині, побачите, як саме сам процес готування сиру, від доїння овець до самого формування сиру твердого. Справжньою окрасою дійства стало виготовлення сиру. До цього процесу долучились господарі фесту та представники закордонних делегацій. Саме основне, щоб акуратно і чисто подоїти. Подоїти і не затримувати час, поки молоко має свою температуру, температуру тіла вівці, щоб його старатися, ну, у нас в народі говорять, заклягати. Свіже молоко всього за кілька годин перетворюється на грудку смачного сиру. На святі гостям демонструють особливості цього процесу. Однак для присутніх чоловіків це буденна справа, особливо тих, хто вівчарить уже кількадесят років. Найскладніше, коли переходиться з одного місця на друге. Чому? Там треба піти на то друге місце, де вже будуть. Треба кошару зародити. Коли буду робити, то вівчарі будуть спати. В основному це професія мужніх і виносливих мужчин. Фестивальний сир зробили, вівчарів нагородили, туристів пригостили. Організатори дійства переконані, свято проводів «Отар на полонину» цьогоріч вдалося на славу. Тож наступного року очікують на ще більшу кількість відвідувачів та учасників фесту.